Розділ 47. ФАТАЛЬНІ НАСЛІДКИ До СВІТАНКУ лишалося ще годин зо дві. Восени цей час справедливо називають найглупішою порою ночі. Вулиці тоді тихі й безлюдні, усі звуки немов завмерли, і навіть розпуста й бешкет порозходилися по домівках на відпочинок цій от тихій, безгомінній порі, Фейгін сидів у своєму лігві. Обличчя його було таке бліде і перекошене, а очі такі червоні, наче налиті кров'ю, що він скидався не на людину, а скоріш на потворний привид, який постав, розтривожений злим духом прямо з домовини. Він сидів, скоцюрбившись перед згаслим каміном. Загорнувшись у стару подерту ковдру і втупивши очі в свічку, що догорала на столі поряд, праву руку Фейгін тримав коло і в задумі гриз довгі чорні нігті, виставляючи на показ свої беззубі ясна, на яких денеде стерчали ікла, схожі на зуби собаки чи пацюка. На підлозі, простягшись на матраці, міцно спав. Ной Клейпол. Фейгін часом кидав на нього погляд, а потім знову втуплювався в свічку, обгорілий гніт якої перегнувся майже навпіл, а гарячий лій капотів на стіл, засвідчуючи тим, що думки старого десь далеко. Так воно насправді й було. Досада з того, що зірвався так добре обміркований план. Ненависть до дівчини, яка наважилася злигатися зі сторонніми, цілковита невіра в те, що вона відмовилася видати його, гірке розчарування, що втрачено нагоду помститися Сайксові, страх перед викриттям, розоренням, смертю, все це розпалювало в ньому шалену лють. Чорні думки кружляли, мов вихор у Фейгіновій голові. А в душі його тим часом народжувалися найжахливіші заміри. Він сидів, не змінюючи пози і начебто не помічаючи, як збігає час, доки його сторожке вухо не вловило звуків ходи на вулиці. Нарешті, пробурмотів він, проводячи долонею по гарячих пересохлих губах, нарешті тихо задзеленчав дзвоник. Старий безгучно піднявся сходами до дверей і незабаром повернувся в супроводі закутаного по саме підборіддя чоловіка, що ніс під пахвою клунок. Чоловік сів на стілець і скинув плащ. Фейгіновим очам відкрилася кремезна постать Сайкса. На, бери, сказав грабіжник, поклавши клунок на стіл, і подбай про те, щоб якомога більше за нього виручити. Немало було клопоту, щоб добути його. Я сподівався прийти сюди на три години раніше. Фейгін узяв клунок, замкнув у шафу і знову сів на своє місце. Він не вимовив ні слова, але ні на мить не спускав очей з грабіжника. А тепер, коли вони сиділи один проти одного, лицем до лиця, він ще пильніше подивився на нього. Губи Фейгіна так сіпались, а обличчя так спотворилося від хвилювання, яке охопило його, що грабіжник мимохідь відсунув свого стільця і з неприхованим жахом поглянув на старого. Що з тобою? спитав Сайкс. — чого це ти на мене вирячився? Фейгін звів праву руку і погрозив тремтячим вказівним пальцем, але він був такий збуджений, що втратив мову. Прокляття. вигукнув Секс, стривожено намацуючи щось у себе на грудях. Він сказився Треба стерегтися. Ні. Ні. заспокоїв його Фейгін, здобувшись на голос. Це не тебе стосується, Білле. Проти тебе я нічого не маю. Нічого не маєш? Он як!» – вигукнув Секс, похмуро дивлячись на нього. Іначе ненавмисне перекладаючи пістолета з однієї кишені до другої, зручнішої. Комусь із нас пощастило, тільки кому не має значення. Я зараз таке скажу тобі, Білле, почав Фейгін, присуваючи свого стільця ближче до нього. Від чого ти почуватимеш себе гірше, ніж я? Сайкс збентежено поглянув йому в очі і, не знайшовши в них відповіді, схопив його величезною своєю лапою за комір і щосили трусонув. Та не тягниш. вигукнув він. А то я з тебе душу виб'ю. Розтулив жарота й скажи просто й ясно, що ти там знаєш. Ну ж бо, собако, паршивий, викладай усе мерщій. Припустімо, що хлопчина, який лежить отам. Почав Фейгін. Сайкс глянув у той бік, де спав Ной, ніби раніше не помітив його. Ну, сказав він, знов обертаючись до Фейгіна. Так от, припустімо, що цей хлопчина, вів далі Фейгін, надумав накапати на нас, засипати нас усіх. Спочатку знайшов для цього потрібних людей, потім змовився з ними про зустріч на вулиці. Описав їм наші прикмети, всі ознаки, за якими нас можна впізнати, і місце, де нас найкраще схопити. Припустімо, що він усе це вчинив і, до того ж, довідавшись про те читадільце, до якого ми всі, хто більше, хто менше причетні, розповів і про нього так, з власного почину, не тому, що його схопили і допитували, посадивши на хліб і воду. І не тому, що священник щось йому нашептав ні. А з власного почину, просто собі навтіху. Ночами він виходив крадькома на вулицю, розшукував тих, які прагнуть нашої погибелі, і викладав йому усе, що знає. Та чи ти слухаєш мене? закричав єврей, і в очах його спалахнула лють. Коли б він так зробив, що тоді? Що тоді? перепитав Секс, брутально вилаявшись. Якби він дожив до мого приходу, то я розвалив би йому голову своїм залізним закаблуком настільки часток, скільки волосин у нього на голові. Ну, а коли б це зробив я? майже криком закричав Фейгін. Я, котрий так багато знає і міг би стількох людей спровадити на шибеницю. Не кажучи вже про себе. Не знаю, процідив крізь зуби Сайкс, сполотнівши на саму думку про таку можливість. Я б накоїв чогось у в'язниці, за що на мене наклали б кайдани, і якби нас судили разом, то я привселюдно навалився б на тебе і розкраяв би тобі кайданами голову. В мене вистачило б сили. Пробурмотів грабіжник, хизуючись своєю м'язистою рукою. Розчерепити її так, наче по ній проїхав навантажений віз. Ти справді зробив би це? Чи зробив би? спитав грабіжник. А ти спробуй. Ну, а якби то був Чарлі або Пройда, або Бет, або. Мені однаково хто, нетерпляче перебив його Сайкс. Хоч хто б там був, а я б розправився з ним точнісінько так само. Фейгін пильно поглянув на грабіжника і, зробивши знак, щоб той помовчав, схилився над матрацом на підлозі і почав термосити хлопця, намагаючись розбудити його. Сайкс теж нахилився вперед. І, спершись руками на коліна, здивовано спостерігав Фейгіна, не розуміючи, куди той хилить своїми розпитами та натяками. Болтере! Болтере! От бідолаха. вигукнув Фейгін і подивився на Сайкса з диявольською посмішкою, ніби наперед смакуючи те, що мало зараз статися. Далі заговорив повільно, наголошуючи окремі слова. Він утомився, утомився, бо довго стежив за нею. Чуєш, Білле? Стежив за нею. Що ти хочеш цим сказати? здивувався Сайкс, відкинувшись на спинку стільця. Замість відповіді Фейгін знову схилився до сплячого і, підвівши, посадовив, окликнувши його кілька разів. Зрештою, Ной почув вигадане ним самим ім'я продирочі, і, голосно позіхнувши, сонно озирнувся навколо. Розкажи нам про те. Знову розкажи, щоби він почув, сказав старий, киваючи на секса. Ти йшов за нею на зерці? йшов до Лондонського мосту? Угу. Там вона зустріла двох. Зустріла джентльмена леді, до якої вона вже раніше ходила з власного почину. Вони попросили її видати всіх спільників і першого монкса, що вона й зробила, і дати його прикмети, що вона теж зробила. Потім вони попросили назвати будинок, де ми сходимось, вона назвала описати місце, з якого найкраще спостерігати за будинком, вона описала сказати час, коли ми найчастіше приходимо туди. Вона сказала все це вона зробила, вона розповіла геть усе, і ніхто її до того не спонукав, ніхто не силував. Так чи ні? Я правду кажу. Несамовито кричав Фейгін. Чистісіньку правду. відгукнувся Ной, чухаючи потилицю. Все так і було, як ви говорите. А що вона казала про минулу неділю? Про минулу неділю? перепитав Ной, ніби пригадуючи, та я ж уже вам розповідав. Ще раз розкажи, ще раз. кричав Фейгін так. Що аж піна виступила на губах. Однією рукою він ще міцніше вчепився в Сайксову руку, а другою вимахував у повітрі. Вони спитали її, сказав Ной, який уже встиг трохи очумитися від сну, і, очевидно, почав здогадуватися, хто такий Сайкс. Вони спитали її, чому вона не прийшла, як обіцяла минулої неділі. Вона відповіла, що не змогла. А чому? Скажи йому причину. Тому, що її силоміць затримав удома біл, чоловік, про якого вона їм уже розповідала. Відповів Ной Що ж вона ще казала про нього? вигукнув Фейгін. Що вона казала про чоловіка, про якого розповідала раніше? Ну ж бо, скажи йому, скажи. Ну, що їй не так легко піти з дому, не сказавши куди, відповів Ной. І що за першим разом, щоб побачитися з тією леді, вона. Ха ха ха, так смішно мені зробилось, коли я це почув. Вона дала йому опію. Сто чортів. вигукнув Сайкс, оскаженіло вириваючись з рук єврея. Пусти мене. Відштовхнувши старого, він вискочив з кімнати і як навіжений побіг по сходах. Біле, біле. кричав Фейгін, кинувшись за ним навздогін, ще одне слово, тільки одне слово. Він так і не встиг би сказати це слово, якби двері не були замкнені. Грабіжник марно витрачав зусилля і прокльони, Намагаючись їх висадити, коли старий, захекавшись, наздогнав його. Випусти мене. вигукнув секс. Не говори зі мною. Це небезпечно. Кажу тобі випусти. Вислухай мене, Білле!» – попрохав Фейгін, поклавши руку на замок. Ти не поведешся з нею? Ну? озвався той. Ти не поведешся з нею. Надто круто. Вже займався ранок, і було досить видно, щоб обоє могли розгледіти обличчя один одного. Вони обмінялися швидким поглядом, в очах обох спалахнув вогонь, що непомильно виказував їхні почуття. Я хочу сказати, мовив Фейгін, не приховуючи, що вважає зайвим прикидатися далі. «Не Ні разу не спинившись, ні на мить не завагавшись, не озираючись ні праворуч, ні ліворуч, не підводячи очей до неба і не опускаючи їх долі, дивлячись просто себе з диким рішучим виглядом і так стипивши зуби, що під шкірою випнулися вилиці, грабіжник мовчки мчав щодуху, не стишуючи ходи, аж поки опинився біля дверей свого житла. Він тихо відімкнув двері ключем і, безгучно ступаючи, піднявся сходами на гору. до своєї кімнати, він двічі повернув ключ у замку, присунув до дверей важкий стіл і відхилив запону ліжка. Дівчина лежала напівроздягнена. Прихід Сайкса розбудив її. Вона підвелася і поглянула на нього з полоханими очима. Вставай. крикнув він. Це ти, Білле? спитала дівчина, зрадівши його появі. Я, відказав він, вставай. У кімнаті горіла свічка, але Сайкс вихопив її з підсвічника і шпурнув у камін. Помітивши, що вже розвидняється, дівчина встала. І хотіла підняти штори. Облиш, сказав Сайкс, заступаючи їй дорогу до вікна, для того, що мені треба зробити, і так досить світла. Чого це ти так на мене дивишся, Білле? запитала дівчина тихим, переляканим голосом. Якийсь час грабіжник сидів, важко дихаючи, з роздутими ніздрями. І пильно дивився на дівчину, а тоді схопив її за голову і за шию, витяг насеред кімнати і, озирнувшись на двері, затулив їй рота своєю важкою лапою. Білле, білле. хрипіла дівчина, відбиваючись від нього з усією силою смертельного переляку. Я, Я не кричатиму і не плакатиму, не покличу на поміч. Тільки вислухай мене, скажи мені хоч слово. Скажи, що я таке зробила? Ти сама знаєш, клята відьма, відказав грабіжник, ледве переводячи подих. Тебе цю ніч вислідили, підслухали кожне твоє слово. Так пощади моє життя, заради Господа Бога, як я пощадила твоє, благала дівчина, чіпляючись за його руки. Біле, голубе, невже в тебе рука підніметься вбити мене? О, подумай про те, від чого я відмовилась задля тебе хоча б цієї ночі. Ще є час подумати і уберегти себе від злочину. Я не випущу твоїх рук. Ти не зможеш одірватись від мене. Білле, білле, ради Господа бога, ради самого себе, ради мене, зупинись, поки не пролив мою кров. Я була вірна тобі, присягаюся своєю грішною душею. Я була вірна. Сайкс робив відчайдушні зусилля, щоб вивільнити руки. Однак дівчина міцно обхопила їх, і, хоч як він силкувався, але так і не зміг відірвати її від себе. Білле. скрикнула дівчина, намагаючись покласти голову йому на груди. Сьогодні вночі джентльмен і та добра леді. Пропонувала мені виїхати за кордон, де я могла б тихо й мирно дожити віку. Дозволь мені побачитися з ними ще раз і навколішках благати тієї самої ласки і для тебе. Ми покинемо це жахливе місто і далеко одне від одного заживемо кращим життям. Ми не згадуватимемо про минуле, хіба що тільки в молитвах, і більше не зустрінемось, ніколи не пізно покаятися. Так вони мені казали. Я відчуваю тепер, що це правда, але для цього потрібен час нам потрібно хоча б трохи часу. Грабіжник нарешті вивільнив одну руку і вихопив пістолет, але хоч як засліпила його лють, в голові у нього майнула думка, що його неодмінно схоплять, коли він вистрелить, і він щосили двічі вдарив дівчину пістолетом. По зверненому до нього обличчю, що майже торкалось його власного. Вона похитнулась і впала, заливаючись кров'ю, що линула з глибокої рани на лобі, та відразу якось підвелася на коліна, вийняла з-за пазухи білу хусточку подарунок ро і, піднісши її у стулених долонях до неба так високо, як тільки дозволяли їй слабкі сили, останнім своїм подихом. Звернулася до творця, благаючи про милосердя.